СІЗО або мільярд застави. Петро Порошенко таки повернувся в Україну. Як він перетинав кордон? Чим його зустрів Печерський суд? І на яке рішення судді можна очікувати? Вибухові наслідки. Чоловік намагався підірвати автівку у житловому районі Івано-Франківська і при цьому втратив частину кінцівки. Хто він і який мотив злочину? Кривавий пубертат. На Запоріжжі підлітки жорстоко знущалися із 14-річного хлопчика. Скільки малолітні садисти тепер можуть провести за ґратами? Коронавірусний сет. Чим завершилася епопея з депортацією першої ракетки світу Новака Джоковича? І скільки років тенісист не зможе повертатися до Австралії? Лебединна Мекка. Чому сотні пернатих облюбували водосховища Хмельницької АЕС? І як цим користуються місцеві жителі? У Києві 20-та. В ефірі подробиці і про головні події цього дня розкажуть мої колеги. У студії Наталія Білишева. Після місяця дипломатичного турне він таки повернувся. Петра Порошенка сьогодні гучно зустріли в Україні. Столицю заполонили активісти. Вони з'їхалися підтримати п'ятого президента з усіх областей. Кілька тисячний натовп чекав на політика в аеропорту Київ. Потім рушив до Печерського суду, де Порошенкові обирали запобіжний захід. Але про все по черзі. Як п'ятий президент діставався із Варшави, чому так довго проходив паспортний контроль і чому слідчі ДБР знову не вдалося їм вручити повістку? Порошенко про все це розкаже Василь Бугайчик. Повернення Петра Порошенка до України схоже на гострий сюжетний серіал. Зйомки в аеропорту Варшави. Петро Олексійович, як настрій? Фантастично. Додому їду. Далі на трапі літака. В салоні за маршрутом політика стежить вся Україна. Через електронне табло в аеропорту Київ саме тут має приземлитися лоукостер із п'ятим президентом на борту. Та через флай-радар на телефонах. Журналістів на летовищі настільки багато, що в залі місця вистачає не всім. І от за півтори години польоту літак із Порошенком приземляється в Україні. Перший сюрприз на п'ятого президента чекає на паспортному контролі. У політика забрали документи. Через це щинився гвалт. От все, починається шоу, друзі. Починається шоу. О, слідчі Державного бюро розслідувань з'явився. Можете пояснити, ви завершили перегляд? Більше 10 хвилин прикордонники не допускають без пояснення будь-яких причин під приводом якоїсь перевірки не допускають на територію України. У Державному бюро розслідувань пізніше відзвітують. Слідчі справді були в аеропорту і намагалися вручити Порошенкові повістку, аби той з'явився до Печерського суду. Петро Олексійович Порошенко відмовився від отримання процесуальних документів, ігнорував законні вимоги слідчого. При цьому особи, які були з ним, чинили фізичний опір, що зафіксовано на відеозаписах. І поки в аеропорту розбиралися з документами, у Києві прихильники зібралися вже під стінами аеропорту і спорудили навіть сцену з екраном. Із плакатами, прапорами. На підтримку Порошенка кількатисячний мітинг. А активісти кажуть, приїхали з усіх куточків України. Починається узурпація влади, диктатура. Прийшли захищати демократію. Це абсурдно звинувачувати в такому цю людину. Ми хочемо донести, що ми вийшли сюди для того, що ми не допустимо диктатури в Україні. Це не Білорусь, не Росія. Тому треба просто не допустити оцього свавілля, що зараз робиться. Тому ми приїхали сюди з усієї України. Та такому ажіотажу в аеропорту зраділи не всі. Через заблоковані дороги пасажири не могли своєчасно дістатися летовища. Тому без скандалів і навіть стусанів не минулося. Історію з викликом до суду сам Порошенко називає переслідуванням опозиції. Про це говорить з імпровізованої сцени прямо в аеропорту. Прихильників своїх запевняє, без бою вони не здадуться. І ми тут для того, щоб захистити Порошенка. Ми тут для того, щоб об'єднатися і захистити Україну. Це виклик не тільки мені, це виклик всім нам. І всім п'яти рокам з 14 по 19, коли ми з вами будували державу. Далі Порошенко разом із дружиною сідає в машину та їде до Печерського суду. Там політику обиратимуть запобіжний захід. Запускаємо машину! Василь Бугайчик, Володимир Самченко, подробиці, телеканал Інтер.
А що відбувалося біля Печерського суду? Чи обрали Петру Порошенку запобіжний захід? Чого вимагає прокуратура і як апелює захист? Про все це нам розкаже Богдан Вербицький. Він вже більш ніж 9 годин стежить за судовим процесом. Пане Богдане, вітаю. Які новини маєте для нас? Вітаю, пані Наталю. Ну, ти знаєш, справді такого в Печерському суді не було вже дуже давно. Біля будинку мітинг, а в самій будівлі суду теж дуже людно, ажіотаж неймовірний. Навіть всі журналісти не змогли поміститися в залу засідання. Ось позаду мене черга з камер та журналістів. Ми навіть зустріли Петра Порошенка біля входу в суд. Вдалося з ним поспілкуватися особисто. Ми 100% впевнені в перемозі, бо правда з нами, в них нема нічого. В них це у слідчих ДБР. Ряду державних посадовців п'ятому президенту Петру Порошенку інкримінують державну зраду. За даними слідчих, саме Петро Порошенко узгодив постачання вугілля з окупованих територій. Втім, за словами самого нардепа, підозри він так і не отримав. Та й постачання вугілля це не стосується президентських повноважень. Жодного разу, шановні колеги журналісти, і ваша честь, ми там не почули нічого про Порошенка. Що ми тут зібралися? Що ми аналізуємо? Що Порошенко дав доручення розібратися з шахраями-офшорниками, які за тройною ціною постачають неякісне вугілля? І зараз би віддав. І до відповідальності притягнув, але це не входить до відповідальності президента. Президент займається безпековою і зовнішньополітичною функцією. Дане запитання є нікчемним, підписаним неповноважною особою. Також матеріалів, які нам були задані до ознайомлення, підтверджено, що воно було, наш клієнт не має статусу підозрюваного, виходячи з тих документів, які там наложені, тому ми вважаємо, і відповідне клопотання, якщо тут дозволить, я оголошу свої мотиви, щоб реалізацію принципу конституційного верховенства права України ці матеріали, оскільки їх не можна називати клопотання, мають бути повернені прокурору. Засідання вже триває більше 9 годин, і, до речі, на самому початку довелося зробити навіть перерву більше ніж на 2 години. Все через матеріали справи, їх дуже багато, тож адвокатам Петра Порошенка довелося попросити додатковий час, аби ознайомитися з усіма матеріалами. Ось причина перерви. Бачите? Скільки розпинів? А що це? У нас півтори години, щоб все прочитати. Все клопотання. Це одне єдине клопотання з додатком. Про мільярд гривень застави. Підозрюваному слід визначити розмір застави, який забезпечить виконання ним передбачених капітально-кримінальних обов'язків та належну процесуальну поведінку, який повинен складати не менше 420 345 мільйонів для працездатних осіб, що становить 1 мільярд гривень. Альтернатива заставі в 1 мільярд гривень – це тримання під вартою. І от яке рішення винесе суд, чекаємо ми, чекають мої колеги, і чекаємо ми вже більше, ніж 2,5 години. О 17.30 суддя пішов на радчу кімнату і щось досі не виходить, тож чекаємо. Наталю, тобі слово. Дякую, пане Богдане. Будемо чекати разом із вами. Це був Богдан Вербицький. Він перебуває у Печерському суді, де прямо зараз обирають запобіжний захід Петру Порошенку. Захист кордонів і повернення Криму. Німеччина готова долучитися до головування у Кримській платформі. Про це сьогодні у Києві домовилися міністри закордонних справ України та Німеччини. А Анна-Лена Бербок в Україні з офіційним візитом. Більшу частину розмови міністри присвятили національній безпеці та підготовці зустрічі у нормандському форматі. Наша спільна ціль – це ефективна робота нормандського формату, проведення саміту лідерів нормандського формату. Ми, Україна, разом з Німеччиною віддані дипломатичному врегулюванню цього конфлікту. І я вдячний новому уряду за дуже активну позицію і намагання повернути фактично Росію за стіл переговорів.
Хочу підкреслити, ми цілком підтримуємо суверенітет і територіальну цілісність України. Кожна нова агресія матиме високу ціну. Ми готові провести з Росією серйозну розмову, оскільки дипломатія – це єдиний прийнятний для стабілізації ситуації шлях. А от чи готова Росія до розмови? Сьогодні у Кремлі відреагували на пропозицію президента Зеленського долучити до переговорів Сполучені Штати. У Москві на такі тристоронні перемовини відповіли категоричною відмовою. Мовляв, для українсько-російських відносин США зайва сторона. А проблеми Донбасу вони не налаштовані обговорювати, оскільки, за їхніми словами, Росія не є стороною конфлікту. Під Катеринівкою на Донбасі поранено нашого військового. Зараз він у лікарні у задовільному стані. За даними штабу, сьогодні день минув тихо. Я нагадаю, що напередодні ворог активно поливав вогнем наші укріплення по всій лінії фронту. Із найгарячішої точки передової репортаж Руслана Сміщука. Передові українські позиції між Вільною Попасною, тимчасово окупованим Первомайськом. Це Луганська область. Напередодні тут відбувся найбільш потужний ворожий обстріл на всій лінії зіткнення. Усе почалося з перельоту реактивних та підствольних гранат. А потім супротивник перейшов до більших калібрів. Були приходи СПГ, були приходи підствольника, і були потім пізніше пішли, блін, 2, 3, 4 були мінометки клало. Бо, як і кажуть, така ворожа стратегія тут діє постійно. Спочатку провокаційний вогонь, потім потужний удар по позиціях. Відбувається в основному спочатку провокативний вогонь, стрілецька зброя. Тобто вони перевіряють, чи Збройні сили України активні чи не активні, чи дають відсіч, чи не дають відсіч. А потім в основному застосовується якась можлива артилерія. Цього разу поранення зазнав один із українських солдатів. Осколок від підствольної гранати зачепив м'які тканини обличчя. Поранений, наскільки нам відомо, шолоки. Осколок від вога десь залетів щоку. Наразі ця ділянка фронту в районі Попасної – одна з найнапруженіших на фронті. Ну, такий обстріл дуже часто, майже кожен день. Стрілецька зброя, ГС, підствольник – це кожного дня. А такі вже щось більший калібр, наприклад, РПГ, СПГ, міномети – ну, це вже набагато рідше трапляється. Такого, от 14-15 я не відчував. 17 я в Діївка була, ну, було все. Ну, алмаз брали, було періодично. А тут майже кожен день. Більшість із цих вояків, загартовані бойовими діями від початку війни, мають неабиякий фронтовий досвід. Людина розуміє, що вона знаходиться на фронті, і відповідно їй треба берегти своє здоров'я. Якщо людина повністю там дотримується засобів безпеки, відповідно на 100% це вберегти не може, бо все-таки це бойові дії, як ніяк, але значно сильно збільшує шанс того, що вона повернеться додому здорова. Що ж до загальної ситуації на фронті, кількість ворожих обстрілів зменшилася. Проте майже щодня відбуваються ось такі локальні небезпечні загострення. Від початку нового року на передовій загинули 3 наших оборонців, ще більше поранених. Із Луганської області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». Хотів підірвати машину, натомість постраждав сам. В Івано-Франківську злочин завершився каліцтвом мінера. Вибухом чоловіку відірвало частину руки, а осколками прошило все тіло. У якому стані зловмисник і на кого він планував свій замах, відповіді шукала Жанна Дучак. Потужний вибух посеред ночі розбудив жителів села Крахівці. У дворі багатоповерхівки, в повітря злетіла одна з припаркованих автівок. Уламки розлетілися на десятки метрів, але машина не спалахнула. Потужний був вибух, дуже. У мене друг живе там в будинках, і я чув туди в будинки вибух, десь біля 2 години. Що сталося, було незрозуміло. Відразу включилися сигналізації, машин все почало вити, а потім стихли. З'ясувалося, підірвали елітну іномарку. Машина належить одному з мешканців будинку, розповідають сусіди. Власник постійно її паркує в одному і тому самому місці, навпроти входу в під'їзд. Але хто він і чим займається, ніхто не знає. Єдине, кажуть люди, йому за 30 і оселився він
тут нещодавно. Я власника цього не знаю, його машина тут часто стоїть, але іменно власника я не знаю. Понівечену автівку з двору правоохоронці евакуювали. На місці залишилися сліди крові, а належать вони самому підривнику. Він єдиний, хто постраждав внаслідок вибуху. Коли машину рознесло, йому відірвало пальці на руці. Його осколками прошило живіт та груди. Проте зловмисник зумів вибратися з двору до приїзду поліції і сам викликав собі швидку. Пацієнт доставили в тяжкому стані, він був отримав травматичний шок. Значить, на даний момент він знаходиться в реанімаційному залі в нас у відділенні. Руку забрали майже до ліктя, тому очевидно, що рука була пошматована і рука була розможена фактично. Він має опік, опік рогівки на цей очі. Сам він фактично може відкрити, але він не може через те, що його очі печуть. Про пацієнта медики повідомили поліцейських. Допитати підривника правоохоронцям ще не вдалося. Відомо, що він місцевий житель, йому 21, і на справу приїхав на таксі. Попросив його зачекати для того, щоб повернутися з ним в невідомому напрямку. Наш таксист почув вибух і прийшов наш фігурант. Коли прийшов фігурант, він побачив слідок сильної крові і відмовився його підвозити. Що саме використав для підриву машини, ще не встановили, але правоохоронці кажуть, це не була граната. Найімовірніше – саморобний пристрій. До того ж, чоловік, який їздить на цій машині, нею не володіє. Ніхто з показів, ні з представників потерпілих, ні фігурант, який наразі знаходиться на стаціонарному лікуванні, не дає. Свідки в нас є побічні, прямих свідків події в нас немає, тому якихось точних версій ми наразі вам повідомити не можемо. Є версія, одна з версій, що це є дійсно кримінальні розбірки, але стверджувати це зараз ми не можемо. В поліції відкрили два кримінальних провадження – умисне пошкодження майна і незаконне поводження з вибуховими речовинами. Про замах наразі не йдеться. Зловмиснику загрожує до 10 років в'язниці. Жанна Дучак, Зноя Автонас, подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Загалом в Україні сплеск псевдомінувань. Минулого тижня лише за одну добу у Києві, Харкові та Одесі вибухівку шукали в 600 будівель. Переважно в ТРЦ, закладах освіти та судах. Сьогодні ж анонім вже вчетверте повідомив про нібито замінування всіх шкіл у Черкасах. Зранку поліція учнів терміново евакуювала і тепер діти змушені навчатися вдома. Щоб вкотре не зривати освітній процес, школярів до кінця тижня перевели на дистанційку. Таке рішення ухвалив міський департамент освіти. Скільки повідомлень не надходило, якого характеру вони не були, все одно перевірка обов'язково буде проводитись, в тому числі із евакуацією. Тому що, не забуваємо, все-таки в країні йде війна. І подібного роду повідомлення потрібно перевіряти. Департамент освіти буде рекомендувати закладам загальної середньої освіти перейти на дистанційну форму навчання поки що до кінця тижня. Простіше і спокійніше буде і дітям, і батькам, тому що буде все відлажено. Ми відпустимо до кінця тижня харчувальників, і я сподіваюся, що до кінця тижня все-таки ми будемо мати більш якусь стабільну ситуацію. Хакери знову атакували державні сайти, цього разу під кіберударом Шевченківський райсуд Києва та система електронних закупівель «Прозоро». За даними Держспецзв'язку, на ресурсах з'явилися ті самі повідомлення із погрозами, що й під час масштабної кібератаки 3 дні тому. Сьогодні хакери намагалися зламати системи електронного суду та документообігу, а також реєстр судових рішень. Наразі ці сайти частково не працюють, їхню роботу поновлюють, а слідство перевіряє всі версії цього кібернападу. Давос без Давоса. Світовий економічний форум 2-й рік поспіль через пандемію не може зібратися у місті, де він відбувався десятки років. Торік захід спочатку перенесли на літо у Сінгапур, а потім взагалі скасували. Чим обмежились цього разу, нам розкаже Олена Абрамович. Давос – швейцарське містечко з населенням 11 тисяч осіб, куди щороку на тиждень прибували 3 тисячі політиків, бізнесменів, активістів. Без перебільшення – світова еліта. Від колишнього американського президента Дональда Трампа чи китайського Сі Цзіньпіна до кліматичної активістки Грети Тунберг чи ірландської рок-зірки Боно. Капіталізм – це інструмент, який призводить до того, що дедалі більше людей опиняються за межею бідності.
Щоразу звучали схожі теми – як подолати бідність і водночас підняти світову економіку та зупинити кліматичні зміни. Мільярдери й автократи дискутували у просторих залах, активісти мерзли на демонстраціях на дворі. Так було щозими з 1974 до 2020. Останні два роки в Давосі – тиша. На форумі 2020-го лунали перші згадки про коронавірус. І саме через нього 2021-го Захід вирішили перенести на літо до Сінгапура. Але зрештою скасували повністю. На 2022-й компанії вже бронювали готелі та квитки. Корективи вніс Омікрон. В останній момент форум перевели в онлайн-формат. Першим серед світових лідерів слово взяв президент Китаю. Говорив про протистояння між великими державами та його можливі катастрофічні наслідки. Історія неодноразово демонструвала, що протистояння не вирішує проблеми. Воно призводить лише до катастрофічних наслідків. Протекціонізм і односторонність не можуть захистити нікого. Зрештою, вони завдають шкоди як інтересам інших, так і власним. Візьме слово на форумі і очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн пізніше цього тижня. А ще німецький канцлер Олаф Шольц. Та чи будуть ці віртуальні повідомлення такими ж ефективними, як колись живі дискусії у Давосі? Питання. Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Економічний бум. Керівники найбільших компаній і корпорацій світу очікують, що у 2022-му світова економіка значно зміцниться. Що дає їм підстави так думати і чого саме очікувати, Дмитро Анопченко розкаже про цей доволі оптимістичний прогноз. Яким буде новий рік для економіки? Фірма PricewaterhouseCoopers, яка входить до великої четвірки найбільших та найавторитетніших аудиторських компаній світу, розпитала про це тисячі керівників великого бізнесу з 89 країн світу, найбільших бізнесменів планети, робота яких і рухає економіку. І висновок здивував, адже на цей рік несподівано отримали найоптимістичніший прогноз за останні 10 років. Більш ніж дві третини топ-менеджерів найбільших компаній світу очікують значного зростання економіки у 2022-му. І це ж не тільки власна думка монстрів великого бізнесу. Кожен спирався на розрахунки, прогнози, оцінки ринків, дані досліджень, які розробляли для їхніх компаній. Тому цей колективний оптимізм – один з найкращих показників, що відбуватиметься далі. Насправді, це вперше після всіх карантинних років, коли бізнес налаштований вкладати гроші, розширювати виробництво, створювати нові робочі місця, а це і всю світову економіку має тягнути наверх, прогнозує PwC. Аудитори також розбиралися, ну а де у світі рівень оптимізму бізнесу є найбільшим. І з'ясували, в Індії тут глобального зростання цьогоріч очікують 94% топ-менеджерів найбільших компаній. І для нас це найбільш релевантно – чудові прогнози у Європі. 89% найбільших бізнесменів Італії, 85% топ-підприємців Франції, 82% власників найпотужнішого бізнесу Британії теж вважають, звісно ж, маючи власні прогнози, та розрахунки, що у 2022-му економіка потужно зростатиме. Економісти мали побоювання, що через коронавірусні проблеми і обмеження, які, погодьтеся, надто вже затягнулися, і цей рік міг бути для економіки і бізнесу млявим. Адже в умовах невизначеності, коли весь час з'являються нові штами, ну хто буде ризикувати і наважуватися на нові проекти, на мільярдні витрати? Але дані дослідження PricewaterhouseCoopers навпаки свідчать про стабільність світової економіки і, головне, здатність великого бізнесу виживати в умовах невизначеності. Хоча, звісно ж, гарантій ніхто не дає, є песимісти. Що цікаво, серед них – американці та німці. Наприклад, з'ясувалося, 70% топ-бізнесменів Сполучених Штатів очікують відновлення економіки, це багато, але значно менше, ніж рік тому. Відтак роблять висновок, що великий бізнес по цей бік Атлантики буде менш активним, ніж європейці. Ну а серед головних загроз для світової економічної стабільності глави найбільших компаній світу назвали дві, причому вважають їх однаково небезпечними. 48% кажуть про медичні ризики і 49% про ризики кібератак. І у 2022-му світу доведеться з ними розбиратися. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер».
А от українці, попри оптимістичний світовий прогноз, страждають від валютних коливань. Гривня пішла у піке. За перші тижні нового року долар здорожчав більш ніж на гривню. Чому і чого чекати далі? В експертів запитала Валерія Коломієць. Курс долара – політичний барометр, за яким слідкує кожен українець чи не пильніше, аніж за політичними новинами. Та скільки це? Один долар. Філіжанка кави чи щось більше? Диктують ось ці цифри на табло. Українська валюта пішла в піке. З нового року різко знецінилась на гривню з копійками. Курс долара значительно вираз. Людей стало гораздо менше. Вот, ну, сказати, що є якась паніка, або там люди в ужасі. Приходять, міняють. Мені кажеться, народ наш уже привик. Та Владислав каже, така звичка для нього щоразу стрес. Він підприємець, і валютні коливання позначаються на його бізнесі. В першу чергу, тому що ціни у поставщиків ростуть. Відповідно, і ми, в свою чергу, повинні піднімати ціни на наші услуги, і що нашим потребителям не завжди подобається це. Продуктовий чек справді зріс, констатують пересічні українці. Те, що виріс курс долара, це помітно. Я вважаю, що це помітив кожен українець, тому що просто середній чек при купівлі продуктів в місяць занадто сильно виріс. Зараз, щоб купити продукти, необхідно витратити приблизно, я не знаю, як хто витрачає, але в середньому 1005 гривень на місяць. Це якщо навіть не дозволяти собі нічого зайвого. Чому валюта різко здорожчала? Та ще й на початку року, коли купівельна спроможність і так низька. Експерти пояснюють це так. Це результат агресивних заявлень російських дипломатів після того, як переговори не увенчались успіхом. Переговори росіян і американців. Це дуже сильно перепугало іноземних інвесторів. Тут же ми побачили два процеси. Перший – на російському ринку сильна розпродажа і рубля, і російських акцій. Дуже сильно падали українські єврооблігації. І почала падати українська гривня. Чому? Тому що іноземні інвестори, які покупали гривневі облігації, вирішили убіжати як можна швидше. Вони продають гривню, покупають долари. І таке рішення інвесторів цілком прогнозоване, кажуть експерти. Усі хочуть перечекати військові та політичні ризики в тихій гавані. І якщо ситуація заспокоїться, тоді можливий курсовий розворот. Валерія Коломієць, Василь Дендін, подробиці, телеканал Інтер. Знизити ціни на газ удвічі хочуть у Кабміні. Щоправда, це лише перспектива, да й та не для всіх. Йдеться тільки про компанії, які виробляють соціальні харчі, як от хліб, молоко, олію чи курятину. Їм хочуть продавати газ за пільговим тарифом. А саме енергетичні трейдери повинні обмежити свої торгові надбавки. Як відомо, через захмарні ціни на енергоносії харчі в Україні різко подорожчали, щонайменше на 10%. І минулого тижня уряд навіть запровадив державне регулювання цін на деякі продукти. Однак в опозиції вважають, що цього недостатньо. Саме головне, треба прийняти кілька рішень, касаючись зниження цін на енергоносителі в цілому по країні, заключив прямий контракт на отримання природного газу. Треба знизити НДС на товари першої необхідності, так як це зробила та ж Польща, де НДС 5%, а у нас 20%. От ці рішення запоздали, і вони половинчаті, і треба абсолютно чітко розуміти, що підтримка людей – це кропотлива, професіональна і дуже рішительна робота. Пожежа на автозаправці на Полтавщині. Водій мікроавтобуса не впорався із керуванням і на швидкості влетів у цистерну із газом. Загорілася ємність, авто, водій загинув. На місці працювали 8 бригад пожежників. Їм вдалося локалізувати вогонь, аби він не перекинувся на інші резервуари. І спальним полум'я гасили цілу ніч, аж до 6 ранку. А причини цієї аварії зараз з'ясовує поліція. Майже 100 тисяч українців вже отримали третю бустерну дозу проти коронавірусу. Про це сьогодні йшлося на селекторній нараді за участі президента. Додаткове щеплення, нагадаю, роблять літнім людям і тим, хто має хронічні недуги. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко відзвітував про початок роботи мобільних бригад у селах. І тепер вакцинуватися також можна на лінії розмежування у спеццентрі імунізації на КПВВ «Станиця Луганська». Бустерна доза допомагає поновити ефективність вакцини проти COVID-19, проти симптоматичного захворювання на COVID-19, госпіталізації та смерті внаслідок цієї хвороби. Рекомендовано робити бустер МРНК-вакцинами, адже за даними наявних досліджень, вони демонструють найкращі результати незалежно від того, якими вакцинами був зроблений базовий курс.
Жорстоке вбивство. Правоохоронці затримали двох чоловіків, яких підозрюють у викраденні та вбивстві 11-річного хлопчика. Півроку тому вихованець школи-інтернату зник безвісти. Тіло дитини виявили у погребі приватного будинку у Запорізькій області. Як повідомили у поліції, обидва чоловіки раніше вже були засуджені. Затримали їх в одній із квартир у Запоріжжі. І нині слідчі з'ясовують мотиви цього злочину. Наразі обом фігурантам за погодженням Запорізькою обласною прокуратурою повідомлено про підозру у скоєнні кримінальних правопорушень. Вирішується питання обрання запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Звіряча жорстокість у селищі Кучугум Запорізької області. Шестеро підлітків катували і знущалися із 14-річного хлопця. Особи малолітніх порушників вже встановили. Що чекає на кривдників та у якому стані зараз постраждали хлопчик, розкаже Інна Гогой. Це ожоги від сигарет. То, що тушили об нього сигарети. Під стінами обласної дитячої лікарні батьки 14-річного Єгора показують світлини із синцями та опіками, яких зазнав їхній син. Кажуть, увечері 15 січня він не повернувся вчасно додому, на дзвінки не відповідав. Знайшли підлітка в будинку його колишнього однокласника. Єгор був наляканий та ледь міг говорити. Уже після бесіди з правоохоронцями та психологом з'ясувалося, із хлопця кілька годин знущалися шестеро його однолітків. Они его били, они тушили об него сигареты. Они его раздевали, выгоняли на улицу, обливали холодной водой. Заставили есть окурки. Зараз Єгор перебуває в лікарні під наглядом медиків. Дитина поступила нам 15-го ввечері з ознаками садин на тілі. Дитина надавала жалоби на те, що крутиться голова, є ссадини, є дві рани термічного ожогу на передпліччі та плечі округлої форми. На сьогоднішній день дитина жалоб не пред'являє, знаходиться в середній ступені важкості. Батьки постраждалого Єгора кажуть, до будинку, де все сталося, сина нібито для розмови запросила дівчина. Усі знущання компанія підлітків знімала на телефон. Відео вилучили правоохоронці. Нині за парканом цього будинку тихо. Поспілкуватися до нас ніхто не вийшов. Сусіди розповідають, у цьому будинку часто збираються неповнолітні. З-за паркану чути гучну музику. Ну, знаєш, тут п'янки такі, гульки тут. Масові драки були. Да постійно до нього приходять друзі. Постійно. Ми орут там цілий день. А це вже мама іншого підлітка, який того дня теж був у цій компанії. Про ситуацію розповідає небагато. Мені хлопці поздівались. Малолітні кривдники раніше на обліку не перебували, стверджує поліцейський офіцер громади. З цими дітьми прецедентів не було до цього ніяких з таких приводів. Ми з дітьми, які у нас неблагополучні і які стоять на обліку у соціальних службах, ми зовсім постійно ходимо, проводимо бесіди, проводимо різні заходи. Особи всіх шістьох неповнолітніх правопорушників уже встановили, заявляють у поліції. Двох із них затримали. Відкрито кримінальне провадження за трьома статтями. Катування. В ході його розслідування були виявлені нові обставини, за якими відкриті ще два кримінальні провадження – розбій, сексуальне насильство. Вирішується питання подальшої правової кваліфікації інших кримінальних дій фігурантів. Кривдникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Водночас батьки Єгора кажуть, на їхній біді вже вирішили нажитися шахраї. У соцмережах викладають інформацію з банківськими реквізитами, нібито для допомоги хлопцеві. Рідні постраждалого підлітка просять не переказувати коштів на ці рахунки. Зазначають, хочуть лише одного – справедливого покарання для винних. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Запорізька область. Посадити дерево. Сьогодні євреї святкують Тубішва – це новий рік дерев. У Києві, за традицією, на подвір'ї єврейської громади висадили яблуні. Долучилися і почесні гості – посли з Великої Британії, Хорватії, Швейцарії, заступники голови місії США та Євросоюзу в Україні. Та навіть наша Олена Логінова. І вона розкаже нам всі подробиці.
На подвір'ї єврейської громади Києва саджають нові молоді дерева. І за роботою не будь-хто, а запрошені надзвичайні та повноважні посли, заступники голови місії США та Європейського Союзу в Україні. Кожному по дереву. Керує процесом головний раббин Києва Йонатан Бін'ямін Макович. Так святкують Новий рік дерев Тубішват. Це символізм того, що ти сьогодні, саджаючи дерева, робиш внесок у майбутнє. Робиш те, результати чого зможеш побачити багато років по тому. Я сама народилася на Новий рік дерев, і тому кожного року це особливе свято для мене. Одна з найкращих речей, які я люблю у новому році дерев, це те, що ти отримуєш радість від очікування весни. Тубішват – це день, коли ми шануємо природу. І це важливо, що ця традиція поважається. І ви знаєте, в Європейському Союзі ми проводимо багато роботи для піклування і захисту природи. Таким чином висадили 7 молодих дерев. Це декоративні яблуні, які потім, коли виростуть, мають розквітнути гарним цвітом. А число 7 вибрано не випадково. В іудаїзмі воно означає природу. Посадили дерева, далі уся родина за святковий стіл. На ньому обов'язково мають стояти 7 фруктів землі Ізраїлю. Фіники – символ солодкого життя. Виноград – радості. Гранат – це матеріальні блага. Олива – молодість. Інжир – терпіння. І жито – символ мудрості. Чоловік, він як дерево. Дерево нуждається в кушати, пити. Чоловік теж нуждається в цьому. Дерево має корні. Чоловік, якщо він хоче бути крепкий, як дерево, він должен мати корні. Ми збираємося вместе. Всегда сім'я должна бути крепкою. Це як наші корні. І потім наші діти – це вже ті фрукти. Тубішват – це другий після основного Рош Ашана Новий рік у єврейському календарі. Загалом же святкують 4 упродовж всього року. Олена Логінова, Андрій Рамон, подробиці, телеканал «Інтер». В аеропорту Білграда сьогодні гучно зустрічали тенісіста Новака Джоковича. Я нагадаю, що спортсмена напередодні депортували з Австралії і заборонили протягом 3 років відвідувати цю країну. І все через відсутність щеплення проти коронавірусу. Про епопею з першою ракеткою світу, що тривала майже 2 тижні і нарешті завершилася, нам розкаже Тетяна Логунова. Сьогодні він мав грати свій перший матч на турнірі «Австралія Опен». Натомість перша ракетка світу Новак Джокович фотографується з фанами в аеропорту Белграда. Тенісист повернувся додому за маршрутом Мельбурн-Дубай-Белград. Одразу після того, як суд остаточно анулював його візу і наказав негайно залишити Австралію. На вердикт суду Джокович відреагував короткою заявою для преси, мовляв, рішенням розчарований, але поважає його. А от політики, як австралійські, так і сербські, були більш балакучими. Ми всі в Сербії дуже розчаровані і вважаємо це рішення політично вмотивованим. Протягом 10 днів вони мучили, навіть, доречніше сказати, катували Новака. Це було полювання на відьом, організоване проти спортсмена, який 9 разів вигравав цей турнір. Ми діємо відповідно до верховенства права. У нас є прозорі процеси, визначені правила і немає зручних винятків для окремих осіб. Австралія депортувала Джоковича через відсутність щеплення проти коронавірусу. Перенесена хвороба, довідку про яку привіз із собою спортсмен в Австралії, від вакцинації не звільняє. І він не єдиний учасник турніру, до якого застосували ці правила. Кілька днів тому теж через відсутність щеплення. На батьківщину відправили чеську тенісистку Ренату Вурацову. Я не гніваюсь, але мені дуже сумно від того, що сталося. Це один із найпрестижніших турнірів. Я до нього готувалася, а тут таке. Крім депортації, Джоковичу ще й заборонили в'їзд до Австралії строком на 3 роки. А відповідно і участь у наступних турнірах Гранд Слем, що відбуватимуться в Україні. Утім, прем'єр Австралії вже заявив, не виключено, що цю заборону переглянуть. У разі, якщо зміняться правила перетину австралійського кордону. Тетяна Логунова, подробиці, телеканал «Інтер». Принц Гаррі позивається до Міністерства внутрішніх справ Великої Британії. Він вимагає охорону поліції під час перебування на батьківщині. У МВС виділяти офіцерів для онука королеви відмовляються. Чому Гаррі наполягає на захисті, нам розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні.
Принц Гаррі проти Міністерства внутрішніх справ Великої Британії. Онук королеви подав до суду через відмову надати йому поліцейський захист. Гаррі позбавили права на державну охорону 2 роки тому, коли подружжя Сасекських вирішило відмовитися від виконання королівських обов'язків та взятися за приватне підприємництво у США. Відтоді принц двічі повертався на батьківщину – на похорони дідуся принца Філіпа та на відкриття пам'ятника матері загиблої леді Діани. Та тепер вперше від моменту переїзду до Штатів Гаррі збирається відвідати Британію всією сім'єю разом з 3-річним сином Арчі та 7-місячною донькою Лілі Бет, яка народилася в Каліфорнії, яку ще навіть не бачила прабабуся Єлизавета ІІ. Принц наполягає, що без захисту Скотланд-Ярду візит до королівства надто ризикований. Велика Британія завжди буде для принца Гаррі країною, де він сподівається, що його дружина та діти будуть захищені. Принц Гаррі успадкував загрозу своїй безпеці від моменту народження і на все життя. Він залишається 6-м у черзі на престол, двічі ніс бойову службу в Афганістані, а за останні роки його сім'я двічі зазнавала погроз від неонацистів та екстремістів. В оточенні принца наполягають, що приватна охорона не зможе адекватно захистити Сасекських, бо немає необхідних юридичних повноважень та доступу до оперативної інформації. І Гаррі навіть готовий оплачувати послуги Скотланд-Ярду із власної кишені. Однак винайм офіцерів поліції ніколи не практикували в країні. І навряд чи уряд допустить, щоб вимога принца стала прецедентом для інших іноземних віп-персон. Чому британська поліція має його охороняти? Він нині приватна особа і не виконує жодних королівських обов'язків. Він заробляє сотні мільйонів доларів, використовуючи королівські титули, водночас лихословлячи про королівську родину та саму інституцію монархії. А тепер герцог хоче всидіти одночасно на 2 кріслах. Клопотання про перегляд рішення МВС розглядає Високий суд Лондона. Там мають встановити, чи достатньо підстав для відмови в наданні поліцейського захисту. Тож нині вирішується доля участі герцогів Сасекських у відзначенні платинового ювілею її величності. Кульмінація святкувань 70-річчя правління королеви відбудеться на початку червня. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Музиканти, науковці та митці заспівали щедрівки у зоні відчуження. Ініціаторкою такої незвичної експедиції стала українська художниця Зінаїда. Разом із волонтерами мисткиня вже 4-й рік поспіль відвідує тамтешніх жителів. Цьогорічний візит став основою для документального проєкту «Укорінені». У ньому Зінаїда зібрала рідкісні кадри про життя, побут та культуру тих, хто залишився жити у Чорнобильському Поліссі після трагедії. Молода галечка, пшеницю жала, свят вечір, свят, святий Василі. Пшеницю жала, берегу здержала, свят вечір, свят, святий Василі. Лебединне озеро біля Атомки. На водосховище Хмельницької АЕС оселилися сотні білих лебедів. І щодня подивитися на них і погодувати люди їдуть цілими родинами. Чому лебедів вподобали саме цю водойму, нам розкаже Сніжана Сидорук. Раніше на земівлі вони літали за тисячі кілометрів, тепер їм затишно і вдома. Щороку на Хмельниччину злітаються сотні лебедів з усієї України. Птахи облюбували тутешнє водосховище. Білі красені поважно плавають у воді та зовсім не бояться людей. Навіть більше самі ж підпливають, коли бачать когось на березі. Тому їх годують просто з рук. Світлана з сім'єю привезла птахам пшениці. Поки донька годує, мама фотографує, каже, світлини з лебедями просто неймовірні. Це ж, ну, необыкновенно. Таких мало, де, я думаю, озерка, де зимують іменно лебеді. Такого нігде більше не побачиш. Цю красу жінка вирішила показати і майбутньому зятю, який приїхав в Україну на свята із Польщі. Таких місць у нас у Польщі немає. Немає таких теплих вод, щоб лебеді плавали так взимку. Ну і дуже чудове місце. А тепла вода тут цілий рік, навіть при мінус 20, тож Нетішинське водосховище перетворилося на справжній пташиний курорт. Ще зараз температура по самому водосховищі десь приблизно 7 градусів, а на відвідному каналу 17 градусів. Тобто доволі тепла вода. От, де їм дозволяє комфортно себе почувати. На Хмельниччину мігрують лебеді не лише з України, а й з Європи.
Чи здебільшого це з Польщі особини, також з Угорщини і два випадки було з Латвії, які в нас там зимують. Влітку лебедів тут майже не буває, кажуть працівники атомної станції. Сюди птахи злітаються лише, коли на дворі тріщить мороз. Всі ці заводі, які в нас тут по окрузі знаходяться, по лісах, скрізь, починають перемерзати. І вони, звичайно, всі іммігрують до нас сюди на водосховище. Більше 200 штук лебедів тут збирається. Крім лебедів, тут можна побачити ще з десяток видів рідкісних пернатих. Усі орнітологи радять годувати не хлібом, а зерном. Та найкраща їжа для цих птахів – та, що водиться у воді. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Хмельницька область. Такі у нас сьогодні новини. Затишного вам вечора, гарних снів. Побачимось завтра.